Ей, там за столиком ручки вище. Ластівки, ластівки, ластівки. Загалімо, що ти куриш? Клас, клас, так і було. А де Моргенштерн зараз? Блін. До речі, про твою дівчину. Питання Трінчер. Місце культури – наше повне дно. Піду всім розказувати, що українське кіно – це лайно. Ви що, тупі чи що? Зараз за Зеленського порву. Просто украли полуостров. Ось це все. Ми любили. Прикиньте? Віталій, ми хочемо з тобою поговорити як з блогером, який поширює цінності здорового українця в Ютубі. Ці цінності дуже сильно актуалізувалися після 24 лютого, і особисто я пов'язую твій злет саме з цим. З чим його ти пов'язуєш? В першу чергу саме з повномасштабним вторгненням, через те, що після 24 лютого люди почали усвідомлювати для себе певні речі, які, здавалось би, мали бути очевидними після 14-го року, але, на жаль, час проходив, війна була в лапках далеко, і люди якось не усвідомлювали всю підступність Російської Федерації і їхні плани. Тому багато хто не міг якось сформувати своє ставлення до цієї держави в негативному ключі, бо вони думали, є і є. Ось, і коли 24 лютого сталося, а я весь цей час негативно ставився до Росії і ретранслював це у своїх відео, зрештою, і дуже часто мені говорили про те, що я занадто радикальний, чи на що ти так, постійно на цьому акцентуєш, це ж, все ж нормально зараз уже більш-менш, і тому, коли 24 лютого сталося, то, по-перше, мої старі відео стали дуже актуальні через те, що люди заходять, і там вже ті самі наративи, і люди такі, нічого собі, як він знав про це раніше. Ось. І дуже багато хто нарешті зрозумів цю думку і зрозумів, що за собою несе Російська Федерація. І у мене вона вже була сформована, тобто ця думка, я міг її ретранслювати для людей. І там, тому я на 10-й день міг вже зробити відео, показати про те, чому нема хороших русських, умовно. Тому що я це вже і так знав, і мені, треба було трошки відійти від шоку, і далі я можу вже працювати і якось доводити якісь тези до глядачів. А люди такі, у нас вибився світ з-під ніг, ми слухали там Басту, ми дивилися російських блогерів, а тут кого дивитися, кого тепер слухати, якщо треба від всіх відмовитись. О, якийсь чувак розказує, цікаво розказує, і такий якийсь, ого, я цього навіть не помічала, ого, в російських фільмах, які я обожнюю, так показували українців. І це все якось склалося докупи. А по-друге, я просто почав, я вже там за останній період часу я звільнився з театру, в якому працював, і я повністю присвятив себе Ютубу з вересня по лютий, вересень 21 лютий 22, і виходить, я вже собі набив руку, як активно і професійно працювати над контентом, і коли трапилась війна, мені, повномасштабно, мені потребувалось трішки дійсно часу, щоб відійти, і я міг включитися повномасштабно теж в створення контенту, який буде допомагати українцям триматися і якісь основи нового світосприйняття для себе. Героєм нашого першого випуску був Ілля Самойленко, це офіцер Азову. І ми з ним говорили про те, що зараз ми воюємо не просто для того, щоб перемогти Росію, а в тому числі для того, щоб побудувати демократичну Україну, де буде мінімальний рівень корупції, де будуть незалежні гілки влади, де буде свобода слова, де будуть права людини на першому місці. І дивись, яка штука була. Ми говорили про те, що є екзистенційна загроза Україні, тобто загроза просто існування, і вона на першому місці. А все інше, що я перерахував, це ми, можливо, досягнемо згодом. От як ти ставишся взагалі до такого вислову, як «не на часі», що от є щось вище, а, наприклад, корупція, права людини, свобода слова і так далі, це буде згодом? Чи це може розвиватися, на твою думку, паралельно? Я вважаю, що тут не можна узагальнювати, тобто сказати, що от все на часі, і війна, і все, що може бути, все можна робити. Ні, я згоден з тим, що в військовий, воєнний такий час є певна
цензура до того, що можна робити, що не варто робити. Але зрештою, ми не маємо права зараз там закривати очі повністю на корупцію, на якісь інші проблеми в державі. Тобто ми не можемо такі, типу, ну і так пройде, головне Росію перемогти. Та ні, ми не можемо цього втрачати. Наприклад, коли йде якийсь незрозумілий конфлікт за Довженко-центр, то потрібно включатися, потрібно розібратися в ситуації, потрібно пресингувати там структури, які приймають рішення, аби воно було прийнято на користь української культури, а не під шумок вони можуть собі що хочуть робити, а нам не можна висловлювати свою думку через те, що ми от зараз воюємо і все, більше нічого не можна робити. Якщо є якась проблема, її треба вирішувати, про неї треба говорити. Просто питання того, аби це не заважало нам воювати. Якщо, запостити 1000 постів різним людям в інтернеті і таким чином психологічно давити на владу тим, що ми не хочемо, щоб Довженко-центр закривали, це не шкодить нам зараз в цій війні, то чому б це не робити? А якщо ми хочемо зараз зібратися на Банковій і кидати коктейлі в стіну Молотова, то думаю, так, цього не варто робити, розумієте? Тобто тут і форма боротьби, і рівень якогось розуміння ситуації потрібно правильно підбирати. Індивідуальний підхід от до кожної проблеми, він очевидний. Але чи погоджуєшся ти, що зараз ось це не на часі, це дуже зручний щит для багатьох чиновників, які просто от ним захищаються? Так і є. І це найгірше, коли, наприклад, є там питання теж мови. Я нікого не змушую, я нікого там не агресивно не спонукаю до того, щоб перейти на українську мову. Але дуже багато хто хитрий і просто так прикривається. Він такий, зараз, розумієте, не на часі це про мову говорити, але ця людина ніколи цього просто не зробить. Вона просто шукає відмазки зараз собі. Зараз не на часі, а потім вже й не буде на часі. Вже ж війна закінчилася, що ми будемо проти Росії зараз якісь палки в колеса вставляти. Навпаки, нам треба плекати всі культури. Вони ж завжди знайдуть відмазки. Тому тут теж таке питання, що дуже багато хто прикривається цим, і треба дуже якось тонко вичисляти, де тут прикриття, а де дійсно людина там пережила окупацію, наприклад, там, і вона зараз думає, як би то, де то жити, а не якісь там речі, а не писати пости про Довженко-центр, умовно, розумієте? Тому так само з депутатами, досить часто вони якимись такими штуками там прикривають свої схеми, так само, як там зараз з телепулом футбольним проблеми якісь почалися, одні одне хочуть, другі, і кому вигідно там не робити жодних змін, вони такі, зараз не треба сваритися, давайте залишимо все, як є, бо зараз немає, що ми будемо впроваджувати якісь зміни зараз. Не на часі ці зміни, а їм якраз вони так, ці зміни, це їм не на часі ці зміни, розумієте? Тому я не вважаю. А коли, як не зараз, буде на часі? Серйозно. Якби, уявіть, зараз всі відмовились від російського контенту, там, музики. Це якраз на часі зараз. Багато речей зараз якраз на часі. І їх треба паралельно впроваджувати разом з перемогою на фронті. Так і перемоги мають бути на культурному фронті, так і на економічному і тому подібне. Звісно, після перемоги з'явиться набагато більше якихось речей, які треба буде вирішити, але і навіть я вважаю, що ця боротьба друга, про яку Ілля говорив, всередині держави, вона набагато складніша буде, бо корупція і ця вся історія – це набагато підступніший ворог, ніж навіть російська армія, мені іноді здається, бо вони просто, ми з ними якось поволі розбираємося, а з корупцією і всіма цими підкилимними іграми і олігархатом буде дуже важко впоратись, Це не зможе зробити будь-хто, як зараз там на фронт можуть піти, навчитися і воювати. Тут треба дуже, мені навіть здається, іноді більша підготовка, знати там закони, знати, як подати якусь заяву про те, що в тебе там тут корупція, знати, як остерігатися, оберігатися, коли тобі хтось погрожує, наприклад. Тобто це все. І це дуже комплексна штука. Це ж саме по собі так не працює. От давайте боротися з корупцією і тільки з корупцією. Все, про що я сказав, незалежні гілки влади, свобода слова і так далі, Коротше кажучи, це комплексна історія. Так. Скажи, будь ласка, що тебе бісить в Україні і в українському суспільстві?
Ой, я навіть не знаю, чи це варто зараз говорити. Я іноді думаю про це, що я там в Твіттері можу щось написати, так щось прийшло в голову і треба щось написати. Чомусь мені завжди хочеться щось написати. І я такий пишу це, а потім думаю, а це взагалі корисно говорити зараз про це? Комусь претензії кидати? Чи на часі це? Ну, так. Не те, що на часі, а чи це взагалі логічно зараз? Ну, я зараз думаю більше в парадигмі того, аби створювати нову Україну. І мені треба, я хочу саме створювати, а не руйнувати. Тобто я хочу говорити про речі, які у нас зараз є класні, і розвивати їх. А багато хто, ну, бо те, що бісить дуже легко. Бісить там музиканти, які пишуть тупі пісні. Бісять там олігархи, які там звалили, не знаю, за Україну. Ну, багато можна причин всяких знайти. Але для чого це зараз проговорювати, я не знаю. Нам треба зараз навпаки об'єднатися, гуртом сконцентруватися на наших сильних сторонах, розвивати їх, перемогти ворога і далі рухатись в розвиток України. Бо навіть я там роблю зараз відео про російські серіали, які були на телебаченні українському, але я дуже довго думав, чи треба нам це взагалі згадувати, це все. От, те, що ну, тому що сама згадка, це якби ну, власне є. Саме популяризація, знаєш, типу, але саме я хочу вивести цю історію в іншу історію, що, по-перше, уявіть, який ми шлях пройшли, ну, просто порівняйте зараз і тоді, і це вже плюс. Я хочу сказати людям, що от є, є український контент, є англійський контент, давайте вчити зараз англійську мову, виходити в світовий, на світовий дискурс, світовий ринок і це теж так, а він інколи взагалі інший. Типу, оце люблять дуже сказати, цього немає української мови, а це точно є англійською. Я можу посперечатися, що це є англійською. І ви всі вчите англійську з дитинства, то вже довчіть її і дивіться, будьте в світовому контексті, а не в російському. І тому мені хочеться акцентувати зараз на хороших речах, тому я, мабуть, так обширно відмовляюся від запитання, що мене бісить в Україні. Трошки повернуся назад. Ти сказав про олігархів, чиновників, які втекли. Коли дивишся розслідування Ткача, там батальйон Монако і так далі, ні, не дивишся? Ну, я ж кажу, я не концентруюся на цьому зараз. Ну, емоція ненависті у мене зараз тільки до росіян має бути, мені здається. І от я хочу, ну, тобто, ненависть, вона руйнує. Це така емоція, я руйнівна. Вона не... Вона на певний короткотривалий час тебе заряджає, але вона не може тримати тебе в тонусі там декілька тижнів. І тому я шукаю для себе зараз емоції, які мене будуть заряджати навпаки. Тобто, умовно кажучи, коли я робив відео про тіні забутих предків, я заряджався саме емоцією створення. Я розумів, вау, це крута історія. Оце круті люди створили такий крутий кейс в 20 столітті, в Радянському Союзі. Створили таке кіно, про яке мало хто знає. Мені хотілося розповісти про це людям. А якби я харився на те, що радянське кіно тупе, я хочу зробити щось про українське, я би не працював над цим відео 3 місяці. Я би десь на першому тижні такий, та все, надоїло, коротше, мені. Ось. Топ-3 принципи, за якими живе Віталій Гордієнко. Принципи – це те, чим не поступаються. Це в якому розрізі? В життєвому чи в якомусь? В життєвому. В життєвому, в тому, що ти робиш. От що перше на думку спадає, коли от ми кажемо про твої принципи? От чим ти не поступишся? Ну, все, що стосується Росії, російського і так далі, я не толерую. І це... Мабуть, без виключень. Тобто, і це так було до 22-го року і буде надалі. І мені здається, це величезний плюс мій був колись. І, ну, з одного боку мінус, з іншого плюс. Але і зараз я намагаюся. Тобто, це, ну, я не можу сформулювати якось. Ну, відмова, да, від всього російського. Це мій принцип, що я не буду співпрацювати з чимось російським. І, ба більше того, навіть... Гучно сказано, але російськомовним. Тобто, якщо щось стосується професійності, то я не... російськомовність мені, я не знаю, як це сформулювати, просто в принцип воно якось мені не вкладається. Просто я розвиваю україномовність. Тобто мені, якщо у мене буде гість якийсь російськомовний, то я або попрошу його перейти на українську, якщо він агресивно відмовиться, то я буду його тут субтитрувати або перекладати, дублювати. Тобто це мій принцип у моїх відео. Тобто... Це принцип, але це один, ще два.
Ну, от щось на кшталт цього. Ти розумієш, до чого я веду, так? Тобто, от, наприклад, відмовляєшся від усього російського і не толеруєш. Ну, це реально принцип. Ну, я там, умовно кажучи, зараз намагаюся відбирати теж там стосовно реклам. Я не беру все підряд, мені там giveaway якісь пропонують в Інстаграмі, чи там рекламу всього підряд в Інстаграмі і в Ютубі. Я зараз намагаюся не погоджуватись на все. І найбільше скажу, я навіть шкодую про деякі рекламні контракти, які в мене вже є, але я не буду казати, які. Ось, бо треба було краще обдумати ці всі питання, але ось. І от мені не хочеться рекламувати все підряд, і я так до цього ретельно ставлюся. Це мій принцип, що я рекламую тільки те, ну, я хотів вивести це в ідеальний принцип, що я рекламую тільки те, що мені подобається, але поки ідеальності там немає. Тому це не можна назвати суперпринципом, за яким я живу, але це те, до чого я рухаюсь. Ось. Третій? Ох, це ж, ну... Я думав топ-5 спочатку, а потім зрозумів, давай топ-3. Ні, ну просто я не... Вони є в голові, але ти їх не формулюєш. У мене нема виписані принципи мої, знаєш, типу... Я намагаюся бути чесним, просто чесним з собою, чесним з людьми. І там це пов'язано і там з допомогою військовим. І намагаюся там, знаєш, типу, якщо... Я не погоджуюсь зараз на якісь там giveaway, теж, які просто за аудиторію, або там за гроші. Я зараз більше намагаюся акумулювати коштів на ЗСУ. І це теж мій такий, можна сказати, принцип, що я спрямовую свою допомогу туди більше, ніж навіть... Я би міг зараз заробляти набагато більші гроші, наприклад. Це точно я знаю, і перші місяці, там 6 місяців, мені здається, я всі рекламні інтеграції віддав на ЗСУ, я ставив величезні суми і віддавався на ЗСУ. Зараз вже так не роблю, бо зменшилась кількість переглядів і треба і якось вкладатися в контент, тому, ну таке. Ну, чесно кажучи, мій основний принцип – це антиросійський, розумієш, типу, і розвиток українського. Я би хотів бачити це. Топ-2 принципи Віталія Горняна. Ну, я почув. Такий, давай, чесно, слабенько відповів, нехай. Давай про кіно. Вибери, будь ласка, але треба вибрати щось одне. Компетенція чи харизма? Взагалі, от безвідносно просто. Можеш щось обрати? Компетенція або харизма? Компетенція. Компетенція. Виходячи з цього, ти неодноразово в своїх інтерв'ю говорив про те, що у тебе немає достатньої компетенції, щоб по-науковому досліджувати кіно і говорити про нього як кінокритик. Угу. Скажи, будь ласка, чому тоді до тебе мають прислухатися люди? Я не можу тобі сформулювати одразу. Наприклад, я не можу, глянувши фільм, написати наукову статтю по цьому. Але чи можу я... Ну, тобто, коли я починав, я взагалі нічого не міг. Я огляд не міг написати. Зараз я можу написати не наукову статтю, але есе, рев'ю якийсь, огляд на декілька сторінок про фільм зі своїми враженнями, з якимись порівняннями, з якоюсь історичною складовою і так далі. Просто сходу. Це, тобто, у мене не суперкомпетенція, але якась є. Вона вже вища, ніж середньостатистичний українець, який ходить в кіно просто з дівчиною чи там з хлопцем просто посидіти, подивитися щось прикольне. От. Плюс до того, я вже там за 5 років роботи над своїм каналом, я вже навчився знаходити інформацію, аналізувати інформацію, відбирати інформацію, складати її докупи, складати факти. Тобто, відео, яке я зробив про тіні забутих предків, так, я багато чого вичитав. Ну, такий 100 з книг, я пам'ятаю. Так, ти показував, читав, а потім розігрував їх, по-моєму. Так. І я просто, ну, шукаю інформацію. Так, я цього всього сам не знав перед тим, як починати відео. Але мені здається, що це те, чим я займаюся, це якраз я росту разом зі своєю аудиторією. Тобто я саме такий, як і аудиторія, і я розвиваюся як по мірі того, як розвиваються і вони разом зі мною. І це крута штука. Тобто я не скажу, що я некомпетентний в цьому абсолютно і просто якоюсь харизмою прикольно розказую. Там. Ні-ні-ні, я постійно розвиваюся в цьому плані. І сам себе постійно пушу до того, щоб ти мусиш дивитися фільми, ти мусиш аналізувати їх, ти мусиш спілкуватися з кінокритиками,
дивитися, там, щось цікавитись. Тому я про те, що компетенція на початку не така важлива. Якщо в тебе є бажання, то ти можеш створювати відразу щось, і в ході створення ти навчишся. Тому навіть не харизма, навіть я назву, що на початку головне бажання, а далі, коли ти вже доріс до якогось рівня, типу, аля 100 тисяч підписників, то ти вже маєш давати і компетентну якусь думку. Тому зараз до мене можна прислухатися через те, що я вже 5 років цим займаюся, і я вже щось петрив в цьому, і зробив, мені здається, понад 100 оглядів на фільми, написав... Це вже теж можна із якоїсь наукової, міні-наукової роботи вважати про тіні забутих предків. Так, з книг, так, але я ж не мав вигадати цю інформацію, знаєш. Параджанов, він любив огірки, і він придумав... І я це сказав харизматично, тому так, мене всі подивляться. Так, так, я ж це все мав звідкись взяти, поспілкувався з людьми, провів дослідження, з'їздив в Верховину, Криворівню, це все дізнався, тому... Тому зараз дивитися мене можна, тому що я... Черпаю сам інформацію від людей, яких я вважаю компетентними, так само і подкасти, так само і ютуб-канали, і впитую це все в себе, і намагаюся видати це все в своєму контенті. Тобто я не зупинився в розвитку на початку, розумієш? Твоя цитата. В Україні дуже слабка культура розуміння кінематографу, що доводять низькі касові збори у сильних, гідних фільмів та величезні грошові успіхи сумнівно-смішних комедій з зірками на головних ролях. Тобі не здається, що сама культура розуміння кінематографу, про яку ти кажеш, вона не має форсуватися, пушитися, і що вона насправді рівнопропорційна кількості класних знятих фільмів в Україні? І не треба бути, наприклад, високолобим критиком і казати, от ви, народ, нічого не розумієте, а я вам розкажу, що таке культура кінематографу. Просто знімайте, блін, класне кіно, і цим ви виховаєте глядача. Чи можливо ти бачиш в цьому щось глибше? От про цю цитату хотів би з тобою поговорити. Зрозумів. Є така штука, в Ютубі є алгоритми. І в Ютубі фраза «просто знімайте класне відео, і тоді ви виховуєте глядача», вона буде працювати через те, що Ютуб просто такий: «О, класне відео, комусь сподобалось, ну давайте покажу ще, і хтось поширив, і воно понеслось». Розумію, а в кінематографії, з одного боку, так, є там через тинне радіо, яке там всі кажуть сарафанне, я не придумав, взяв український відповідник через тинне. Ось, і деякі фільми вони поширюються так, наприклад, «Мої думки тихі». Але деякі фільми, наприклад, як умовний фільм «Додому», який вийшов за 3 місяці до «Моїх думок тихих», так не спрацював, хоча фільм заслуговує цього. І фільм набагато в рази крутіше, ніж там всі фільми Дзідзю разом взяті. Хоча це дебютант зняв 26-річний кримський татарин Наріман Аліїв. Але це порівняння з тим всім фантастична робота. У нас, якщо порівняти, мені здається, фільми, які би я назвав класними, гідними до перегляду, і фільми, які би я назвав повним гімном, ну це десь півставна цифра. Просто про ці фільми, які я раджу подивитися, мало хто чув. Через те, що а, нема грошей на рекламу, б, там немає суперзірок, в, люди, коли приходять, не радять далі ці фільми, вони такі: «А, щось я нічого не поняв, коротше, якось воно так, якось стрьомно, нудно, драматично». І багато хто не розуміє фільми. Ну, я сам це бачу, я спілкуюся, ну, в мене там було коло людей спілкування, які не з акторського, не з акторської сфери, не з сфери кінематографу. І я з ними спілкуюся, кажу, як вам Вес Андерсон? Боже, Гранд Будапешт, Готель Гранд Будапешт. Ну, вони такі, ну, норм, ну, ми таке нудненьке кіно, типу. І я розумію, що люди ходять в кіно просто по приколу. Яка там смачна картинка в Гранд Будапешті? Яка там симетрія? Так, так. А французький вісник — це взагалі щось неймовірне. Я вийшов, і в мене, ну, ти не опишеш це жодними словами, настільки він шедевральний. А приведи от пересічну людину, якій сподобався Дзідзю контрабас, на французького вісника того ж самого. І вони такі: «Ну, чи то я не поняв всього кіно». І в цьому проблема заключається, що от ми росли на серіалах «Солдати», на «Іронії судьби»,
І нам якось важко сприйняти французького вісника. І це треба змінювати. І просто тим, що ми будемо знімати класне кіно, ми це не змінимо. Це раз. Має бути дуже велика медійна присутність хорошого кінематографу. Тобто, мається на увазі, має бути як і підтримка в Ютубі кіноглядачів, які постійно, які популярні, по-перше, там Загін кіноманів, Geek Journal, Пан Карпан, Безлад Андрія Співака. Це вже є якийсь пул людей, які вже вибились кудись вище, ніж там 3000 підписників. Вони мають всі розповідати про те, що оце, ну, не дуже хороше кіно, а це кіно варто дивитися. І мені не подобається фраза «виховувати людей». Але в цьому плані треба доносити до людей, що таке кінематограф. Ті ж самі тіні. Я часто до них буду повертатися, бо це така якась основоположна штука. Ну, запитай, скільки людей не розуміли цей фільм, скільки людей не могли його додивитися до кінця. Достатньо було їм подивитися моє годинне відео, цікаве, таке різнокольорове, з різними цікавими людьми, з дослідженням, з знайомою людиною в кадрі. І вони після цього ж відео включають фільм і такі «Вау!» Я цього не розумію. Так, це вау, я все зрозумів. Блін, як воно, і в людей мурашки після цього відео, як вони дивляться фільм, бо їм нарешті пояснили, донесли це. А якби не було цієї освіти, то люди би не могли зрозуміти цей фільм і не додивились би його в жодному випадку до кінця. І так само з хорошими фільмами. Ну, «Тіні забутих предків» вже скільки, 35 років існують, а чомусь досі, ну, вийдеш на вулицю і не, тобі не назвуть найкращий український фільм «Тіні забутих предків» всі. І не скажуть, що вони бачили і знають кожну деталь цього фільму і відвідували Верховину. Ні, такого не було. Тому питання в рекламі, в освіті, я би навіть, чесно сказати, я би навіть ввів в шкільну освіту історію кінематографу. Там на 2-3 роки навчання цього курсу, і діти набагато більше будуть розуміти мистецтво. Я взагалі би, ну, мистецтво більше би просував в шкільну програму, бо це набагато більше відкриває тобі світ, ніж умовна християнська етика. Іноді мені там, знаєш, здається, бо... Хоча зараз ображу почуття віруючих, знаєш, там, але, ну... Так як, і це ще важливо, щоб подавали, знаєш, бо так як мені подавали християнську етику, то мені не дуже якось було цікаво. Якого кіно не вистачає в Україні? Я поясню, що я маю на увазі. Дивись, наприклад, є там «Стоп, земля, Атлантида», це такий умовний артхаус. Є, наприклад, кіно для широкого споживача, але ось таке, це «Носоріг», це «Мої думки тихі». Є, наприклад, кіно з... скажімо так, сумнівною художньою цінністю, типу там «Дідзьо контрабас» і так далі. Тобто вибір реально у нас є. Але, на твою думку, можливо, ще, ну, чогось не вистачає? Масовості? Навіть не так. Нам не вистачає кінотеатрів. Ну, банально. Нам не вистачає а, кінотеатрів, б, реклами, в, підтримки українського кінематографу в плані того, що, от дивіться, український фільм виходить в один день в прокаті з американським фільмом. Скільки коштів витрачається на український фільм? 2 мільйони доларів. На американський фільм витрачається 200 мільйонів доларів. І вони змагаються на абсолютно рівних умовах. У них немає жодних привілегій ні в того, ні в того. Ну, це те саме, щоб ми випустили рівненський «Верес» грати проти «Реал Мадриду» кожен вікенд, розумієш? Ну, скільки разів «Верес» би виграв? Ну, та, раз на 2 роки «Верес» би виграв. Але не кожного разу. І тому має бути, підтримка, я не знаю, ну, це треба думати, сідати з командою і зробити, і придумати механізми, як підтримувати українське кіно, щоб це не було приторно і так, типу, ми месників переносимо, не в травні випустимо, а в червні. В продовження нашої теми про кіно, давай я буду називати емоцію, яку може викликати кіно. А ти мені будеш казати, яке кіно в тебе викликало цю емоцію. І можемо по черзі. У мене, я теж підготував певні фільми, які у мене певну емоцію викликали. Ого, я дуже, ну, типу, я так, я зараз буду дуже довго думати. Ну, я ключові, дивись, я ключові буду називати емоції, вони дуже фактурні. Ком в горлі. Ну, це багато фільмів у мене таке викликали, але з останнього... Слухай, я пам'ятаю, хоч і Іловайськ
2014 «Батальйон Донбас». Це не шедевральне кіно, але я дуже пам'ятаю фінальний кадр, коли два бійці вийшли там з вийшли з цього обстрілу, і вони заходять в якусь хату перебинтуватися чи що, і на заборі стоїть український прапор, просто висить, розвивається, і так ніби піднімається камера і зупиняється на прапорі. І от тоді я такий, та от прямо це, я точно пам'ятаю, що тоді мене так прямо пройняло, і це, бо в мене дуже якийсь сентименталізм великий до нашого прапору, і коли я просто можу йти по вулиці і бачити, що вони висять, і для мене це дуже цінно, хоча це якась ефемерна річ, це просто, типу, шматок тканини різнокольоровий, по суті, якщо задуматись, але він в собі дуже багато значень несе, і тому, коли ти бачиш цей прапор, ти розумієш, все добре, все окей, люди в безпеці, і от це змушує. Тому і Іловайськ, та ком в горлі, мабуть, так. Моя черга. Дивись, ну найбільше запам'ятовується те, що було вперше, і у мене, приміром, ком в горлі став в свідомому віці, коли я подивився там «Німфоманку» Ларса фон Трієра. Я взагалі фон Трієра дуже люблю. Чекай, там буде емоції, сльози, щось таке? А дивись, а я продовжую, продовжую. Давай. «Мурахи по тілу». Слухай, а тут питання, яку конотацію вони несуть, розумієш? Бо бувають мурахи від драматизму якогось, а бувають мурахи від того, наскільки, вау, класно. Фу. Але, та не знаю, чесно, останній раз... Дивись, це не обов'язково говорити про останній час, ну, про все життя, про все життя. Та от я намагаюся, знаєш, згадати, і от стільки фільмів вони всі в голові переплутуються, і... Я просто думаю про те, що зараз назву цей фільм, а потім якесь щось із того, що ти назвеш, буде більше підходити до цього фільму, знаєш? Типу, ніж... Слухай, ну це ж дуже персонально. Ну, нехай буде «Мурахи», «Кіборги». «Кіборги». Окей, у мене «Мурахи по тілу» були від фільму «Мама» Дарена Аронофски. Окей, я свідомо його не подивився, бо я там... Я читав відгуки, я такий, ні, ладно, це... Ну, хард, тобто таке кіно, але... Ми так з тобою граємо зарубіжне українське, так? Ні, дивись, ми просто ще не закінчили. Сльози, ти питав про сльози, от який фільм «Сльози» в тебе був? Я пам'ятаю фільм «Лев», не пам'ятаю режисера, не пам'ятаю рік, ну десь 20-й, здається, 19-й, він ще оскарівський був. Так. «Лев», я щось в кінці так розридався, від себе взагалі не очікував такого, ну такий прям сидів, захлинався перед... І причому я не дивився там на телевізорі, знаєш, чи в кінотеатрі, я на комп'ютері включив, в крісло сидів, собі дивився, і кінцівка, ну прям розбила. Так, моя черга. Тут якраз буде українське. Я розривівся після «Мої думки тихі». От знаєш, коли в кінці кожній мамі, от я зараз навіть говорю, у мене трошки мрах, кожній мамі, я сам пішов в кінотеатр, подивився цей фільм, вийшов в такому незрозумілому стані, вийшов з торговельного центру, і от ти не повіриш, прямо на вулиці розридався реально. Ну, одразу там мамі зателефонував, знаєш. От сльози в мене прям думки. Ну, так, ти теж так розказуєш, я згадую цей кінцівку. Ну, вже забуті емоції, але так згадуєш, і такі, та, дійсно, воно так дуже мурашить цей, особливо цей, як він дістає це перо, і ти такий розумієш, скільки мама вклала в це, бо мама може все. 100%, я ж кажу, цей в кінці надпис кожній мамі. Прям взагалі. Добре. «Добрий смуток». Це така більш, знаєш, можливо, складна, не фактурна емоція, але менше з тим. От коли смуток, але добрий. Можна сказати «Білий ворон», наприклад. Він от вийшов в кінотеатрах нещодавно, я от просто з останнього. Це теж не шедевр, але от викликає, да, «Добрий смуток» в кінці, коли ти розумієш, там, скільки людей загинуло, але ти розумієш, що ми воюємо за свободу, честь, за рівність, за взагалі право існувати і за правду. І ти такий. Це був той «Добрий смуток». У мене «Добрий смуток» викликав фільм, який, я знаю, ти дуже любиш. «Ла Ла Ленд» в кінці. О, так. Погодься, реально там ця емоція в кінці.
Так, це він, це він, це цей добрий смуток, коли ти сидиш. Це я цю кінцівку бачу мільярд разів. І це воно, це набагато більше воно. Бо в «Білому вороні» воно більше так якось, розумієш, екзистенційно і так навіть більше грузить. Коли ти, та, ми хоч і за праве діло, але дуже прикро, що це все відбувається і досі. От, а в «Ла-ла-ленді» це такий прям, ти такий, та, сумно, але так добре, так воно. Так по-доброму якось, так, да, прям життєво-життєво. Да. Рухаємось далі. Ще одна твоя цитата. Фільм «Любов і блогери», де знялися наші тіктокери, інстаграмери, які постійно влипають в зашквари, які не говорять мовою нашої країни, і яких я взагалі не визнаю як людей, які можуть доносити свою думку великій аудиторії. Але ж ти розумієш, чому їх запрошують? Тобто важко звинувачувати, наприклад, кіношних продюсерів, які хочуть заробити гроші, і так само важко звинувачувати мільйонну аудиторію цих тіктокерів і інстаграмерів в тому, що ну, на них прийдуть. От як ти взагалі бачиш цю проблему от більш глибинно? Може, справа не в цьому, не в тому, що хтось хоче заробити гроші, чи і як це, давай так, і як це впливає на формування того самого смаку? Та жахливо впливає, я про це кажу. Люди приходять і думають, що це кіно наше. Частина людей відбиває інтерес до українського кіно, такі фільми. Вони приходять такі, а, ну українське кіно це таке лайно, піду всім розказувати, що українське кіно це лайно. А друга частина приходить і тішиться. І вони такі, Аня Трінчер, у-у. Я не бачу в цьому, ну, окрім економічної складової, жодного позитиву. Це речі, які руйнують наш кінематограф, бо вони найпопулярніші. І в них є бабки на те, щоб продавати це кіно. І люди думають, що це українське кіно. А так не має бути. Має бути адекватне українське кіно. І маємо про це говорити. Да, це, звісно, не можна звинуватити людей. Це так само я там роблю. Я знайомий з Дзідзю, я там з ним спілкувався на тему його фільмів. І я розумію його абсолютно, типа. Ну, що тут я можу пред'явити? Чому взяв свої бабки? Бокс-офіс, комерційна вигода, так? Єдине, що я можу пред'явити, це те, що там державні гроші беруться на це. Як тільки державні гроші беруться, я буду перший, хто буде казати, ви що, тупі чи що? Що ми хочемо донести тим, що ми вкладаємо? Ми хочемо заробити бабки? Зараз заробити бабки на культурі? Ну, серйозно, ну, типу, мені здається, ми маємо зараз на чомусь іншому заробляти гроші, а в культуру вкласти, щоб вона через багато років почала приносити нам великі вкладення, продавати свою культуру за кордоном. А як ми збираємося продати культуру любові блогери за кордоном? Що нам це? Нічого нам це не дасть, окрім отакого заробітку чуть-чуть. І зараз, тимчасового, і ну таке. Ти говориш, я розумію, про що ти говориш, ти поговориш про ціннісну складову, про посил, так, який може бути в кіно. Але як ти, окей, давай так, я спробую навести тобі цитату, яка, можливо, дотично цього стосується. Як ти ставишся до висловлювання, що кожен народ має ту владу, на яку заслуговує? Чи можна екстраполювати це висловлювання на глядача? Ну, частково. Частково я і в цьому звинувачую аудиторію, та я не люблю звинувачення і зараз особливо, але якщо ми отак перенесемося мозком в час, коли стоп-земля стоп-земля паралельно виходила, просто любові блогери вийшли. То я такий, так, в мене претензії і до аудиторії, яка на це ходить. Ви голосуєте. Це, ну, глядач голосує ногами. Куди він приходить? Гривнею. Гривнею, ногами. Куди він приходить, те й буде зніматися. І тому я частково, насправді, відверто зізнаюся, обрав темою такого мінімального хейту любові блогери. Не випадково це, ну, трошки дійсно було незаслужено сходу їх так рубати, але в той же день виходила «Стоп-земля». І вони поставили свою прем'єру в той день, хоча знали, що «Стоп-земля» виходить. І українські кінематографісти, вони якось домовляються між собою, знаєш, щоб не перебивати одне одного. Вони вліпили, їм байдуже. Ні, ну це свідома маніпуляція, ну це свідомо, реально. Тобто зрозуміло, що якби цей любові блогери набере більше, ніж «Стоп-земля», що «Стоп-земля» крутий фільм. Але я обрав, тобто, таку стратегію, що от я покажу, що в нас виходить отаке лайно, і класний фільм. Може, нарешті ми оберемо класний фільм, а не отаке лайно. Звісно, на любові блогери пішло більше людей. Але завдяки цьому такому піару, так званому моєму, на «Стоп-землю» дуже багато хто сходив. Тому така історія. Але так, глядачі самі обирають, і мільйонні аудиторії
цих всіх блогерів, яких цікавить тільки реклама, які не можуть сформулювати якусь адекватну думку в одне речення, які все життя були аполітичні, а тут після 24-го всі визнають, да, слухай, я була аполітична, якось це так, якось несподівано для мене це вторгнення сталося. Я так, а тепер так ненавиджу Росію, так її не люблю, я тепер така українка. Ну, типу, я не можу засуджувати це, що але... люди зараз такі, але ну треба ж думати було. Але багато хто це робить не через те, що він щось усвідомив, а через те, що це стало трендом. Любити Україну, я думаю, що навпаки, люди такі, вау, для них відкрився. Ну, я ж сам в 2014-му, попри те, що мені було 15 років, я усвідомив багато речей. Розумієш? І оці люди так само усвідомили. Просто я це усвідомив 15, а хтось 28, розумієш? І я не думаю, що це... Ну, я думаю, що є певний відсоточок людей, які роблять це спеціально. Тобто, ну, зараз тренд такий, треба українською говорити, треба казати, що Росія кончена, потім це все пройде, і якось, може, повернуся. Але є великий відсоток людей, які щиро такі... Вони ображені на Росії, вони ображені, вони не очікували такого від неї. Вони не очікували такого від суспільства, від світу. Вони такі, вони думали, що вони аполітичністю своєю відгородилися себе від цих подій. А тут бах, ці події вдарили по голові, і вони такі, а, треба цікавитись політикою, вау, а це впливає на наше життя, блін, вау. Ось, тому... Це знаєш, що мені нагадало? У мене просто посмішка з'явилася, поясню чому. Про те, як люди перевзуваються або просто наслідують тренд. Я потрапив там пару чи три місяці тому випадково на один концерт українських зірок, і там в основному були якраз там зірки там TikTok-у, Instagram-у і так далі. І є оці чуваки, ти, до речі, брав участь в кліпі, але в пародії «Ластівки-ластівки», «Безрусні-безрусні». Uh-huh. І ці чуваки співали «Ластівки-ластівки-ластівки», і от знаєш, коли у них була перерва між приспівом, вони такі, ей, там за столиком, ручки вище, ластівки, ластівки, ластівки. Це такий фейл був, просто, ну, знаєш, і все. Тому це, ну, дуже часто трапляється поруч з нами, і ми це бачимо, але не завжди. Ну, я, чесно кажучи, не люблю термін перевзування, от він мені не дуже подобається, бо, ну, адекватна людина може змінювати свою думку, якщо змінюються обставини. Це нормально, і ну, ми не можемо всім казати, ти перевзувся. А, якщо твій кращий друг, в тебе був кращий друг, а потім твій друг вдарив якогось чувака і каже, поможи мені, ну просто хотів відібрати в нього якісь бабки там, або вдарив тебе, то ти, і ти такий, все, я з тобою більше не буду дружити, ідіот якийсь, то це не перевзування, це зміна обставин, відповідно, зміна твого ставлення. Єдине питання, що обставини вже давно змінилися, а деякі люди до цього не прийшли. Тому так, не в останню чергу тут грала роль незацікавленість, але я вважаю, що маленький відсоток є тих, хто дійсно можна назвати перевзувся, але це не обширна така історія. І знову повертаючись до кіно, знаєш, я намагаюся тримати лінію кіно, а ми з тобою трошки офтоп йдемо, але... Я себе на каналі не намагаюся тримати лінію кіно, тому ти можеш... Ти зняв про це величезне годинне відео, але менше з тим, я хочу, щоб ти лаконічно пояснив, чому «Тіні забутих предків» – це геніальне українське кіно. Це, по-перше, давно вже, я вже тези такі, знаєш, забуваю ключові, тому це важко. Ну, окей, це феномен свого часу. Кінематограф на той час розвивався, ну, не був на тій стадії розвитку, не на тій стадії розвитку, на якій він є зараз. Тобто, кіно було 70 років, грубо кажучи, десь приблизно. В ньому були ще живі класики, які створювали цей жанр, розумієш, які тільки започаткували щось прикольне. Там не були відкриті всі ще художні прийоми. І Параджанова і компанія дійсно зробили якісь феноменальні речі, які потім зараз ми можемо постійно спостерігати в голівудському кінематографі, і ми такі, ну, це стандартна штука, зараз вже нічого нового не придумаєш. А тоді вони вигадали реально нові, тупо нові ракурси, нові способи зйомки, ну, інноваційні, і вони шокували цими речами світ, не те, що Україну, світ. І другий фактор – це те, що такого фільму про Україну не було, це теж інноваційне кіно, яке розкриває Україну зі своїм символізмом, там взагалі захований глибинний символізм, якщо розбиратися, то ви і знаєте,
знати, ну, якщо прям прописати вам книжечкою, що там заховано, і ви прочитаєте, потім подивитесь, ви такі вже вражені будете, наскільки Параджанов глибоко це все пропрацював в ході знімань, не просто знімав що-небудь, просто красивий кадр, давайте лупимо, як зараз багато хто, краса заради краси. Ні, там в кожному кадрі це є якийсь певний символізм захований, кольорів, над цим працювали найкращі художники того часу, Якутович, Федір Минайло і багато інших. Тому це було А, красиво, Б, символічно, В, інноваційно, Г, про Україну нарешті таке зняли, це неймовірно. Г, це не було дубльовано російською мовою, бо це неможливо було дублювати російською мовою, бо воно втрачало будь-який сенс і зміст. І це був перший фільм в російській, в Совєтському Союзі, бачите, яка обмовка несподівана, Совєтський Союз, російський, який не дублювали російською, бо вони зрозуміли, що це тупо. Це настільки тупо, що вони навіть не хочуть це робити. І на завершення цей фільм, ну він такий був, хтось порівнює його з таким першим малесеньким Майданом. Такі зародки політичного суспільства у нас з'явилися, бо на прем'єрі цього фільму в Києві, ну не такі, це не була прем'єра-прем'єра, тобто фільм вже показували і в Аргентині, і в Верховині, але зрештою в Києві це був перший показ, здається, такий обширний для людей, і на ньому був виступ Дзюба, вискочив на сцену і запротестував, його підтримав Чорновіл, його підтримав Стус, і це був такий перший акт непокори політичної такої інтелігенції, яка, зрештою, мені здається, переросла в, ну, це не переросла, а підтримала рух і дисидентів, який був, і це все доросло до того, що Радянський Союз розпався, і це була така сильна акція вільних людей, які показали, що тим більш символічно, що з таким фільмом, який вже наче і просто розказує про культуру, а наче є міцним революційним таким закликом до того, що українська культура самобутня, і не треба Росія, і якщо здогадатися, то там є багато речей, які символічних, які демонструють, що Україна уярмлена, бо, наприклад, той найвідоміший кадр, де Палагна із Іваном одягнені в ярмо, такої ж традиції нема, це вигадав Параджанов, за це його дуже гнобили гуцули, бо яке, наші традиції такого немає, ми такого не хотіли, що таке показали, але тим самим він показує, що Україна це зараз уярмлена, і українське суспільство, і українська культура. Я ще забув задати, яка там взагалі українська культура, тобто навіть банально автентика і одяг, наскільки там він красивий, і це не шароварщина, це реально краса нашого побуту, яка була, і яку треба плекати, а не оці шаровари, знаєш, з атласного матеріалу, і такі вишиванка, яка надрукована на цьому, на машинній вишивці, тут о, чуть-чуть якось гопака. Там. Да. Ну, гопак я люблю, тут не треба казати, що це не наше. Ні, я маю на увазі самообраз шароварщини, він чомусь в голові саме таким формується. Хоча мені прикро, насправді, гопак дуже класний танець, і я танцював, і дуже мені подобається рухи в нього, але знаєш, коли вже це переходить, іноді якісь такі речі переходять вже в іншу ступінь розуміння, і вже багато хто сприймає його дуже по-іншому, і це так не дуже, але тіні от славляться цим, і це я тільки от прям, знаєш, отак крем зверху зібрав і тобі показав. А якщо ми далі вріжемо кусочок торта і спробуємо, то там просто неймовірно, там і музика, і актори, і слова, і гори. Віталік Гордієнко в тисячний раз закликає вас дивитися «Тіні забутих предків», і я в цьому його підтримую. Це дійсно класне українське кіно. Твоє перше відео на твоєму YouTube-каналі «Топ-10 українських акторів». Ну, давай, давай. Я подивився, і в коментарях у тебе питали, а коли знімеш про топ-10 українських акторок? Ти ніби казав, що знімеш, але так і не зняв. Зараз у тебе є можливість, у нас є можливість з тобою поговорити про українських акторок. Давай поговоримо. Коротше, там така штука. Я не можу зібратися, бо
Ну, по-перше, відео, я перезняв відео про українських акторів, до речі, я зробив нове, вже адекватне. Там, це де... друга частина була? Ну, не друга частина, це було ремейк, бо я не вважаю, що перше ну, достойне. Я там взагалі, ну, це повна фігня, але я залишив просто, щоб люди могли дивитися для історії. От, типу, хочуть подивитися перше відео, ось, будь ласка. Ну, і відстежити еволюцію теж прикольно. Так, почитати, я нічого не видаляю, я, ну, ось. І я зробив таке відео, але про акторок теж хотів зробити, але актори не сильно зайшло це відео, і я так чуть-чуть відклав це, а потім якось воно загубилося, ця ідея, але хотів. Але є ще одна причина, чому я цього не роблю, через те, що я зустрічаюся з українською акторкою, і воно вийде дуже суб'єктивне, і тому я якось, знаєш, а я ж цих всіх людей знаю, і якось це все по місцях робити, а дівчата, вони ще й більш емоційніші, і я так переживав, щоб нікого не образити, щоб гарно скласти, знаєш, і воно... В тебе конфлікт інтересів. Так. І я так, знаєш, думаю, блін, може хтось інший це зробить замість мене, бо я ж зараз поставлю свою дівчину на перше місце, бо це суб'єктивний топ, і це однозначно. До речі, про твою дівчину. Я бачив твої інтерв'ю, і ти, в принципі, не уникаєш цих розмов, але інтерв'юери чомусь їх уникають. Хто твоя дівчина? Ну, ми зрозуміли, що акторка, ти можеш назвати хто? Да, Федина Дарина. Дарина Федина. Милашка зі спіматикою Деша. У тебе фотка в інстаграмі з нею є? Дві, бачите. одну я точно пам'ятаю. Слухай, ну круто, а де ви познайомились, яка взагалі у вас історія стосунків? Ну, познайомилися в мене на каналі, ти навіть можеш подивитися відео, де ми познайомилися. Тобто, під час інтерв'ю. Не дивився. Ну, під інтерв'ю я брав у них в акторів серіалу і акторок з «Спіймати Кайдаша». Ось познайомились, там потім через півроку не спілкувалися, якось через півроку зустрілись, познайомились ближче вже, скажімо так, та й все. Слухай, ну... Просто не питають, мабуть, бо нема що питати, розумієш? Слухай, я дивився «Спіймати Кайдаша», мені дуже сподобалося, я подивився цей серіал буквально, мабуть, за ніч, або за ніч і за півдня. Дуже класний. Чому він класний? Ти можеш пояснити? З цим складніше, бо... Я дуже давно його бачив, і я так його дивився галопом по Європах через те, що мені треба було зробити швидко огляд. І у мене «Спіймати Кайдаша» якраз така, типу, я треба. Коротше, він класний, але щоб я пояснив, це вже мені складніше буде, бо я не дуже глибоко занурювався в цю всю історію. Ось, бо там історія була, що треба було реально дуже швидко зробити огляд, і я дуже швидко дивився цей серіал, аби просто так прикинути, що там до чого. Ну, сучасна, гарна інтерпретація, класики, ворожбит просто неймовірна. Це вона була шоуранеркою, це, мені здається, вперше таке в українському кінематографі шоуранерка була. І я плекаю великі надії на Наталку Ворожбит. Я, мабуть, якщо назвати моїх улюблених перспективних режисерів чи режисерок, вона буде першою. Я люблю «Погані дороги», люблю її сценарій «Кіборгів». Вона якось відчуває по-іншому якось, так, що я розумію. І тому цей серіал був в тому числі цікавий через те, що вона займалася сценарієм, вона була шоуранеркою, вони привели нових акторів і дуже крутий каст, він попадав дуже класно в яблучко, скажімо так, і це фільм, який серіал, який розуміють всі. Ну, типу, це не серіал, знаєш, от як Любомир Левицький любить знімати «Наче ми живемо в Америці», «Наче в нас на тусовках має бути басейн, купа людей». Але таких тусовок не існує в Україні. В нас, якщо тусовка, то має обов'язково бути на стіні ковер. Розумієш? Це правда. А не басейн. Це обов'язковий атрибут наших тусовок. І коли люди приходять на фільм, де на стіні є коврик, то вони відразу асоціюють себе. І вони відразу краще сприймають цей фільм. І от саме тому «Спіймати Кайдаша» потрапляє. Бо люди можуть себе асоціювати з цим. І причому люди як і в селі, так і в місті, так і в СМТ. Бо всі мають якісь родичів або стосунок до от подібних речей. І кожному це дуже близько. І цей фільм ще й так він поєднує історичні епохи. Скажімо, ну не епохи, а певні роки. В одну якусь структуру, плюс любов, плюс сім'я, плюс Україна, війна, і воно все так сплітається, класний сценарій, класні актори, і от воно якось все виходить в одну якусь таку гармонійну складову. Я тобі розкажу цікаву історію. Фільм
в якому знімається твоя дівчина, серіал, я дивився зі своєю дівчиною, і вона його вже бачила, вона мені просто його показувала. І мені дуже сподобалася Милашка, взагалі її образ. А вона мені потім каже: слухай, там, ну ми не будемо спойлерити, подивіться. Вона мені каже: ні, там буде дуже неочікуваний хід. Буде дуже неочікуваний хід. І я думаю, ну який може бути з такою ідеальною дівчинкою неочікуваний хід? У мене до тебе питання. Образ Милашки з твоєю дівчиною має щось спільне чи ні? Та не дуже, чесно кажучи. Та й зараз я не маю згадати. Не сильно, чесно сказати. Навіть більше, я боюсь відповідати на це запитання, хочеш спитайся в неї, візьміть інтерв'ю в неї, бо вона детальніше розкаже. Та й мені здається, навіть в мене є інтерв'ю з нею, там я запитував у неї це, і вона відповідала. Трошки інша людина. Як мінімум, в справі вірності це точно. І довіри до партнера це однозначно. Бо там, знаєш, інша історія. Її дуже часто притикають, ну, коли бачать, або там фанати, або пишуть в інстаграмі, її дуже часто пишуть про те, що типу, як так можна було? Що ти собі допустила? І вона така: я актриса, прикинь, я не ця людина. От. Ну, але це лише свідчить про її класну акторську гру, значить, якщо її таким чином порівнюють. Так, да, але дуже, дуже чомусь прям образу на неї тримають, знаєш, типу, як ти могла? Ну, вона така: що я могла зробити? Я зіграла то, що сказала, блін, що ви хочете. Ось, тому багато людей не розділяє цих речей, і це дуже якось прикро. Огляд фільму «Продюсер». Ти там розносиш тих, хто у ньому знялися, і дослівно кажеш: по-перше, у фільмі потрібні актори, так як у банку потрібні банкіри, так як магазину потрібні продавці, так як службі таксі потрібні водії. От уявіть собі, якщо таксист стане банкіром, а банкір стане пілотом літака, а Зеленський стане президентом. Через 3 місяці Зеленський став президентом. Ти з того часу змінив про нього думку? Це жарт був, про що ви говорите? Це такий був навіть, це не було висловлення позиції, це було більше жартівлива історія. Тобто мені сподобалося, як я це все ввожу. Пам'ятаю, я Зеленський стане президентом. Я думаю, люди оцінили. Хоча я скажу, що я змінив про нього думку. Так, я був близький десь до тієї штуки. Я зараз намагаюся навіть більше про це не говорити, через те, що ця тема дуже тендітна в українському суспільстві і. Як тільки ти себе приписуєш до якогось табору, або там говориш про одних добре, ну там чи про Зеленського добре, звісно, що як тільки говориш про Зеленського, відразу з'являється його антипод Порошенко, знаєш, типу, то відразу ну, когорта фанатів одних починає сперечатися з іншими, просто бо ти згадав. І так як я не хочу допускати цього розколу у суспільстві, я намагаюся уникати цієї теми, знаєш, але. Але іронічно, погодься. Ну, типу, тоді. Ну так, а, ні, так. Тоді коли, ти такий, коли ти такий, а от уявіть, Зеленський, типу, стане президентом. І тут бац, я порахував від цього відео 3 місяці так пройшло. Я тоді впевнений був, що він стане президентом, розумієш? А тобто ти з цим навіть по силам говориш, ти не те, що там постібатися, а ти реально. Я знав це. Тоді я більше був. Ну так, мені не подобалась ця ідея. Мені не подобалось, що він може стати президентом. Мені не подобалось його висловлення, мені не подобалась його позиція, бо його позиція це где-то посередині садьомся. Це позиція, ну, така відверто наївна. Да? Це як Ілон Маск недавно щось ляпнув. І от це воно мені дуже сильно нагадує. Типа, нужно просто перестати стріляти. І війна закінчиться, прикиньте? Ну, я такий серйозний. Можна просто перестати фінансувати старлінки в Україні. І це твоє рішення глобального питання, прийти поговорити з Путіним, серйозно? Ти вважаєш, що з Путіним можна поговорити? Але ми бачимо, наскільки людина еволюціонувала в своєму якби відношенні до цього ставлення. Але це теж такі питання екзистенційні. І мушу сказати, що так, думка змінилася, мабуть, в кращу сторону, але, ну, бо і він змінив свою позицію, насправді. Я не є фанатом його, я не є там таким, знаєш, який буде так зараз за Зеленського порву. В нього є, якщо в нього будуть, і чи є у нього там провтики, я про це відверто можу сказати, якщо в нього будуть хороші речі, чи є хороші речі, я про це теж відверто кажу. Для мене немає, і так само і з іншого боку, я не є прихильником того чи того табору. Я прихильник розвитку, розумієш, України і підтримки хороших ініціатив і засудження поганих ініціатив, розумієш? І
мене немає. Безвідносно до персоналів. Так, так. Оце і мені я не розумію, чому ми не можемо так до всіх ставитись. Чому ми мусимо брати когось свого, якого ти будеш повністю любити і за все підтримувати? Ну не може такого бути. Про українську культуру. Що не так з українським міністерством культури? Та я не знаю, що тобі сказати. Воно не дуже ефективне. Якось так. В одному реченні тобі опишу. Воно не дуже вдало виконує свої функції і дуже сумнівні рішення приймає. Хоча я не скажу тобі, що я перша людина, яка має про це говорити, через те, що я не заглиблююсь зараз в питання інших сфер культури. Але там, якщо поспілкуватися з умовним Остапом українцем, він тобі розкаже, чому Міністерство культури – наше повне дно в питанні там тої ж збереження автентичних там матеріалів, сорочок там і так далі. Але, ну, а я, що стосується кінематографу, ну, жахлива ситуація зараз. Так само і з Довженко-центром жахлива ситуація зараз. А Міністерство культури взагалі таке, а ми тут ні до чого, поняли, ну, типу, класну структуру закривають, та ми тут що, ми ж, у нас жодних повноважень, пу-пу-пу. Я знаєш, чому насправді запитав, що мене наштовхнуло на це питання? Ну, звісно, там кінематограф, стан справи і так далі. Я подивився відео на твоєму каналі про міністра культури. Це таке теж було, це експериментальний період, коли я робив все підряд, коли я відкинув всі заборони на контент собі. Я такий, покритикувати Міністерство культури, вже тут ми, зараз тут. Культура, освіта – це базові структурні такі речі в державі, на яких базується взагалі держава. Що таке Україна? Це її культура в першу чергу. Це книги української, це мова українська, це фільми, це театри. Це Україна. Україна – це культура. Це культурне надбання якесь, бо як ти відрізниш Білорусь від України? Ти ж не відрізниш за рівнем економіки, що це саме Білорусь, а це саме Україна, розумієш? Ти відрізниш в першу чергу за піснями, за мовою, за фільмами, за сорочками, за автентикою, за одягом, за історією. От. Тому мені хотілося б, знаєш, щоб культуру підтримували навіть часи війни, бо зараз от театрам дуже складно. Я як людина, яка працювала, яка спілкується. Що стосується фінансування? Та. І я там чую історії, що акторам, можливо, взагалі не будуть платити гроші. І я такий... Їм і так не так багато платили. Ну, 11 тисяч гривень. Зараз, коли долар виріс, то це взагалі я... 11 тисяч гривень – це отак крізь пальці буде протікати просто за декілька днів. Як ти ставишся до телеканалу Freedom? Ти розумієш, про що я кажу, чи ні? Російськомовний. Так, російськомовний канал, який створила і фінансує наша влада, аргументуючи це тим, що ми можемо доносити наші українські наративи російською мовою, як іномовлення, і доносити наші думки до російськомовних українців. Я ставлюсь до каналу Freedom жахливо. Ось така моя думка з цього приводу. У мене, ну, вона категорична. І, бо, я думаю, ти спитаєш, бо чому. Або ми, на мою думку, ми не можемо показати людям всю красу українськості і українського світу російською мовою. Ми навіть не так. Ми вже купу років намагаємося змінити російськомовних українців, типа там, які живуть на території там ОРДЛО. Ми намагаємося змінити тих, хто любить Росію в Україні. Але якогось незрозумілого чорта це ніяк не виходить зробити чомусь. Чомусь не виходить зробити. Ми робимо російською то, ми робимо російською все. У нас все з телебачення російською було. У нас все російською є, в нас все забезпечено російською. Все. Російською ти будеш почуватися в Україні прекрасно. І не змінюється це ставлення. І за Бойка 13% голосує на виборах 2019 року. Так може, давайте ми почнемо змінювати
україномовних українців, яким, ну, цікаво, ну, може, ми щось почнемо робити для україномовних українців в Україні, а не для російськомовних українців в Україні, да? Ми почнемо розвивати українську культуру, і російськомовні такі: «О, нічого собі, українська культура прикольна, а може я, ну, поцікавлюся нею?» Я завжди приводжу приклад свого друга Сашко Блогмайстер, який теж на Ютубі популярний блогер. Він з Луганська, і все його дитинство і життя проходило в російськомовному інфопросторі. Вони з Путіним святкували Новий рік, вони говорили російською, слухали російську музику, і він був музикант. І він каже, що перша штука, яка змусила його подумати про перехід на українську, про взагалі якийсь розвиток, ну, в українському форматі, це альбом «Суперсиметрія» «Океан Ельзи». Це він каже, я послухав, і це було настільки інше щось, це було настільки цікаво, настільки круто звучало українською, що я такий, вау, наша культура, ну, українська культура може бути така цікава і крута. Треба задуматись, щоб, ну, може, якось в ту сторону рухнутися. І тільки таким способом ми можемо заохотити, ну, російськомовних українців переходити на українську і рухатись в цьому напрямку через те, що чим крутіші ми будемо, тим більше люди будуть це любити. Ну, не може бути там російськомовний відеоблогер, який буде казати: «Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і траву і води». Ну, типу, ти розумієш, ну, це якийсь ідіотизм. Давайте всі підтримувати Україну, да, тобто, ну, і це зрозуміли російськомовні блогери, і вони перейшли на українську. І скільки людей за ними потягнулися, коли вони перейшли на українську мову? І скільки людей просто закрили свої величезні мільйонні канали і почали заново українською? Бо це наш єдиний шлях – розвивати українське. І як би це не приторно вже звучало, оце, знаєш, українське, це вже всі використовують і говорять про це. Але мені хочеться додати якось до якоїсь модерності в цю всю ситуацію, бо це жахливо вкладати бабки в розвиток далі російськомовного продукту. І люди, які говорять російською зараз, вони тупо ліниві. Ну, вони, типу, ну, мені прикро це визнавати, але це просто люди, які там не хочуть, вони не йдуть, вони не хочуть себе змінити, вони не хочуть зробити крок над собою, вивчити. І коли їм дають ще й контент російський, вони такі: «То нічого не треба міняти. От є російський контент, да, Україна класна, ну, типу, я далі спілкуюся російською». Я розумію, що зараз ця тема, вона така дуже тендітна, і я не хочу ображати тих, хто спілкується російською, і тому зараз я там дуже нормально ставлюсь до цього і толерую, але коли ми говоримо про, ну, фінансування російськомовних проєктів, я дуже чітко проти цього. Бо якщо чим більше ти розвиваєш круті україномовні, тим більше до цього тягнуться. Але я думаю, за декілька років, коли там ми переможемо в війні, коли почнуться процеси зовсім інші в країні, розбудови України, то якщо мені будуть, ну, там, пропонувати поспівпрацювати з, умовно, з кимось російськомовним, то я буду точно впевнений, що ця людина, ну, мені не підійде, бо вона не змогла в важкий момент зробити зусилля над собою. Вона не, ну, я точно знатиму, що коли наступить кризовий момент в якійсь в нашій роботі, ця людина не захоче, якби, переступити. Вона боїться цього виклику. Вона буде робити так, як їй комфортно. Вона не зможе змінити все, що вона робила до того, і модернізувати свою роботу відповідно того, як треба вже зараз, як краще зараз. Ось тому. Але зараз, ну, таке, бачиш, як пішов. Як, на твою думку, має відбуватися реінтеграція тих людей, які з 2014 року живуть під російською окупацією в Криму і в Ордло? В цього питання є декілька складових, тобто це політична якась така складова, там, де треба лінію розмежування, якісь там, ну, тобто такі якісь штуки, знаєш, там, економічні процеси, політичні, там, як, хто, що, куди там має відповідати. За це я тобі не дам відповіді, не знаю, чесно. Я більше про культурний аспект, от, про мовний, про культурний, ти ж розумієш, що відбувалося там ці 8 років. Береться, українські музиканти їдуть туди з турами по містах, робити там банально якісь умовні відповідники будинків культури, де якісне щось показується. Туди мають приїжджати, туди маю поїхати я, наприклад. Туди мають поїхати українські блогери з якимись цікавими програмами, шоу. Там мають бути банально якісь вечори, де люди слухають просто музику, спілкуються. Як, ну, тут просто у Львові є багато таких речей, де просто
Є там, наприклад, ДК-назва. Це такі, типу, організація. Ну, не організація, такі, типу, люди зняли собі приміщення і назвалися ДК, типу, Дім культури, і роблять там якісь вінілові прослуховування, роблять читки поезії, роблять, запрошують просто цікавих людей, роблять квартирники. Це така якась, знаєш, штука, і підтримують якийсь такий культурний рівень. Ось, банально, фільми на телебаченні, ну, тобто телебачення, звісно, що велику роль має грати, на телебачення має транслюватися українською, і на телебаченні мають показуватись речі україномовні, цікаві цим людям. Слухай, а ти не думаєш, що насправді це дуже легкий рецепт, і те, про що ти кажеш, от вибач, але мені звучить це як от нужно просто перестати стріляти, і так само потрібно просто привести, зробити будинок культури, привести українських музикантів і так далі. Ти не думаєш, що це не спрацює з цими людьми? Який інший рецепт? Російською привести і казати, ну, смотрите, Україна не така уж плохая, да? Во-первых, да? Ну, тобто так повільно, да, вносити корективи. Я думаю, що це не спрацює. І мій варіант не спрацює одразу. Це довгострівала перспектива, розумієш? Це боротьба за наступне покоління вже навіть, бо люди, які старші, умовно кажучи, які жили, які любили там Росію, Радянський Союз, і зараз ще й потрапили в восьмирічну таку, восьмирічний полон ДНР, ЛНР і Російської Федерації в Криму, вони точно будуть дуже сильно опиратися будь-якій українізації. Це так закорініло, розумієш, що... Але я думаю, дуже багато хто виїде в Росію просто, розумієш? Дуже багато хто втече. А, тобто ця, ти думаєш, що в принципі ця сепарація, вона буде природньою? Тобто хто там хотів бути з Україною умовно, або дивився туди чи туди, і зрозумів, що Україна – це класно, це класний проєвропейський шлях з демократією, з цінностями і так далі, а це от Росія. Ну, я цілком думаю так, бо багато хто не визнає перед собою, що типу, я готовий їхати в Росію і залишитися тут просто по-хитрому, бо тут буде прикольніше. Але, ну, а які інші шляхи розвитку культури ми маємо? Нам треба банально створити там робочі місця, бо люди хотіли, люди там з центральної України, з заходу України хотіли їхати туди і працювати там. Розумієш, жити там, наприклад. Так, це буде дуже важко, але треба придумати фінансові якісь мотиваційні штуки і тому подібне, щоб люди могли туди приїжджати і створювати якусь таку річ. І просто, якщо буде цікаві речі, не насильно нав'язані по типу, як там, не знаю, ми створили шоу «Говори українською», і де ми будемо кожен день, приходьте всі, будемо на Майдані, станемо і будемо всі вчити українські слова. Яблуко, ну, типу, це якась хрінь. А якщо буде шоу, по типу, є зараз, наприклад, «Солов'їне шоу», на Ютубі з'явилося, де просто популярні люди в такому розважальному форматі змагаються в знанні української мови. Та прикольно, клас. І люди, які навіть не дуже люблять українську мову, вони такі можуть глянути, окей, а наскільки я її знаю? Ну окей, ну добре, ну от прям гляну. Бачиш, прикольно, зміст той самий, а форма зовсім інша. Так, просто ти ж розумієш, що, наприклад, я в своєму контенті не роблю якоїсь прямої пропаганди. Типу, я не роблю там... Так, тут я хочу зманіпулювати людьми, щоб вони всі почали говорити українською. Але я в своєму контенті ставлю якісь задачі і цілі. І він не безсенсовний, тобто я вивожу якийсь висновок. Але цей висновок випливає з фактів і випливає з того, що я показую. Тобто, коли люди дивляться відео моє про Україну в російських фільмах, вони бачать годинне відео про приклади, я їм навалюю, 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 і вони в кінці, коли в них вже просто мозок спухає від цієї кількості пропаганди, яка на них вилилась, вони, я їм кажу, ось це все ми любили. Прикиньте, прикиньте. І тому те, що ми маємо зараз, це логічно все. І давайте більше не наступати на ці граблі. І люди такі, реально, блін, реально. І вони усвідомлюють це. І от такі речі, от таким способом мені би хотілося, аби ми реінтегрували ці території, аби ми такі показували, не нападаючи. Розумієш, дуже багато хто зараз там скопіював мене, умовно кажучи, в тематиці відео, в якісь подачі. Але вони зробили це агресивно. Тобто вони побачили назву, що не так з Дудьом. І вони такі, так, зараз ми всіх будемо, що не так. Що не так з тим, що не так з тим. І вони починають відео з того, так, зараз ми розберемо, розвалимо каца в пух і прах. І ми зараз його просто знищимо. І це ніяк не діє. Бо люди, які його люблять, бачать це, і в них відразу блок. Типу, що це за фігня? Це як сказати людині, яка курить, кинь! Це галімо! Що ти куриш? І людина така, я хочу, що ти від мене хочеш? Ну, отака буде риторика в людини. І тому
Тут, навпаки, треба лагідно підходити. Ти маєш сказати «Привіт, я розумію повністю, чому ви це робите. Сьогодні я спробую за допомогою якихось фактів. Якщо це не вийде в мене, це окей. Ну, типа, that's nice. Типа, це ваша думка, це моя». І якимись такими способами реінтегрувати все-таки ці території. Ось. Галкін і Роднянський – це хороші руські? Ні. А от давай так, якщо без іронії, хто такі взагалі хороші руські і чи існують вони? По-перше, не руські. Це, по-перше, росіяни, бо руські – це теж, мені прикро, що це слово стало асоціюватися з росіянами, бо Русь – це українська історія, і ми були русинами досить довго, ми мали декілька назв, це, зокрема, русини, і зараз це все асоціюється саме з росіянами. Але ж ти розумієш, контекст забарвлення інше. Так, але от якщо далі ми будемо використовувати руські, то воно все більше і більше буде приліплюватись до них, і нам все важче, нам важче буде реінтегрувати цю історію до себе. І світу і, там, розказати цю історію, і собі ж саме. Добре, окей. Якщо без іронії, чи є хороші росіяни? І якщо є, ну от які вони? Як ти можеш описати взагалі хорошого росіянина? Якщо ми говоримо далі там, про якісь стосунки між державами, то, звісно, нашому керівництву треба буде вже потім з кимось спілкуватися. Бо ну, Росія, вона не відділиться, земля так не трісне і не відпливе далі до Америки, знаєш? Ну, чисто фізично ми будемо змушені це робити, так? Нам треба буде якось будувати стосунки. І зрозуміло, що з кимось треба буде будувати стосунки. Ми не зможемо сказати, ви всі погані, ми більше ніколи з вами не будемо говорити. Зрозуміло, що треба буде з кимось спілкуватися і якось налаштовувати якусь, ну, принаймні, хтось має підписати договір про капітуляцію і репарації, розумієш? Але все одно це не можна називати там хороші росіяни. Це, ну, росіянин. Конотація росіянина завжди має бути негативна, мені здається, зараз, на найближчі 100 років. Я тобі поясню свою думку. Мені здається, що нам все одно треба усвідомити і зрозуміти походження їхньої логіки, тому що у них певна логіка, на їхню думку, вона в них є. І от скажи мені, будь ласка, як ти ставишся до теорії, що після розпаду Радянського Союзу росіяни відчули таке ж саме приниження, як німці після поразки у Першій світовій війні? І от з'явились ті лідери, які змогли сублімувати усю цю енергію, знаєш, від приниження, перетворити його в агресію. Що ти з цього приводу думаєш? По-перше, хотів би поставити питання, незалежно від того, ти поставив питання, але перед тим ти сказав, що нам треба зрозуміти їхню думку. Нащо? Те, про що ти сказав, ми з ними поруч живемо, вони живуть з нами поруч, ми не зможемо. Нащо розуміти, що говорять ліберали чи хороші росіяни, які нічого не вирішують там, нічого. Мені особисто це не потрібно, але якщо взяти соціологічний зріз, є люди, які про це дуже багато думають, і яким треба щось пояснювати, якісь речі. Погодься, ти теж пояснюєш якісь речі в своїх відео. Вони дивилися «Іронію долі», їли олів'є і так далі. Потім ти їм показав свій ролик, і вони такі, блін, а може дійсно в тій «Іронії долі» немає нічого прикольного? Блін, а чому ми раніше це дивилися? Нам же зараз відкрили очі. Ось що я маю на увазі. Ти зовсім зрозумів, кому, ну, тобто, кому треба пояснювати? Росіянам чи українцям? Українцям, українцям. Які хочуть, давай так, дивись, інколи простий українець дійсно хоче зрозуміти логіку росіян. Ти не знаходиш? Ну для чого? Розуміючи логіку свого ворога... Я в Тернополі виграю війну. Ну слухай, ми ж не тільки про Тернопіль говоримо. У нас йде війна з конкретним ворогом. І мені здається, що розуміти логіку його дій... Це доречно інколи буває, для того, щоб принаймні зрозуміти, що він може зробити далі, як він може зманіпулювати нашою думкою, що він нам може показати і так далі. От мені здається, для цього варто було б хоча б спробувати зрозуміти логіку росіян і знати, який крок вони потім можуть зробити. Але як це стосується хороших росіян, лібералів? Вони ж ні на що не впливають. А це не те, це ти вже намагаєшся мене заплутати, це вже друге питання було. Ми ж говоримо про хороших, типу, аля. Шариш?
Ні, ми про всіх говоримо. Про всіх? Дивись, про хороших ми вже поговорили тоді. Ні, так, але ми ж говорили якраз про хороших з тобою. Про це. Ну, значить, чи я не зробив плавний перехід. Да, от чи бачиш, зараз розібралися. Ну, дивитися звернення Путіна, да, треба глянути, що він там говорить іноді, але, ну, типу, що він там хоче, але... Ми ж дивимося і ми ж розуміємо, що це Путін, і він говорить якусь херню. А люди дивляться росіян і думають, Галкін красавчик, розвалив. В Ізраїлі зробив концерт, де розвалив Путіна. Клас, він взагалі молодець. Але не треба зачаровуватися. Та взагалі не треба дивитися. Нащо нам дивитися, як Галкін розвалює Путіна? Що нам це дає? Я не розумію. Я не розумію, наше це мені. Ну, наше це взагалі суспільству нашому. Розуміти, що Галкін думає про Путіна. Капець просто. Це якесь екзистенційне питання для мене. Яке дуже важко, знаєш, витягнути. Що сказав Поперечний? Блін. Що ж він? А куди він поїхав? А де Моргенштерн зараз? А що він робить? В тіктоці. Давайте подивимося, як Моргенштерн на виступах виступає. Але ж ти розумієш, від чого це коріння. У Галкіна там умовно немає зашкварів. Ну, можливо, ми про них не знаємо. І тому, ну, якби, от знаєш, оця центробіжна сила, вона, от бачиш, все одно тягне туди. Це меншовартість називається. І про це буде моє відео, що ми всі роки зачаровувалися цими зірками. І тепер нам так важко від них відірватися, бо це ж. Ну вони ж наші герої були. Все життя без рукав був наш, а тут він кончений виявився, блін. І тому, коли один із їхніх якихось акторів, чи кого ми любили, каже, я проти Путіна, ми такі, да, він за нас. Ніфіга не за нас, він росіянин, і він ніфіга не за нас. Ну, в результаті, що він робить, що він за нас? Розважає росіян за кордоном, збирає бабки за це, що він за нас. Ну, коротше, це таке питання. Про росіян, які цей Совєтський Союз, ти що питав? Так, я питав у тебе, як ти, знаєш, взагалі моє питання було про те, як ти ставишся до цієї теорії. Теорія приниження. Я про це не думав. Я не чув цю теорію вже, але дуже, дуже дивно, що росіяни були принижені розпадом Радянського Союзу. Маєте державу, яка величезна просто. Що вам ще треба? Ще купа поневолених народів? Імперія була. Ну, якісь, була імперія, це імперія ідіотизм. Розвалена. Це просто ідіотизм цього народу. І я вже не можу втриматись, розумієш? І якщо у них це приниження було після Радянського Союзу, то це вчергово підкреслює їхню імперськість і їхню непотрібність в цьому світі. Просто такої держави, яка мріє, яка ображається, що народи отримали свободу, розумієш? Тому так. Але... Думаю, так, вона має логіку, що вони такі, типу, блін, ви нас все забрали, тепер ми все вернем. І ми Путіна поставили, і вони ж там в КВНі жартували про те, що от, ми такі сильні, як там було. Просто украли полуостров. Отак вони співали в КВНі, і сміялися всі, і Путін тащився від цього. Ось, тому так, воно має право на існування, і чому б і ні, але... Від цього усвідомлення нам ні гірше, ні легше. У тебе зараз 471 тисяча підписників на YouTube. Чи пам'ятаєш ти, з якого відео буде наступна фраза, яку я скажу? Привіт усі мої 28 підписників, яких я знаю поіменно. Ну, одне із перших відео, там якийсь... Огляд фільму «Піти красиво». Клас. Так і було. Там ще я про кілограм гречки жартував. Так, я цей огляд добре пам'ятаю. Це був інноваційний. Я просто щось таке придумав, неймовірне. Невелика кількість підписників – це одна з головних причин, чому креатори дуже часто перестають робити щось на YouTube. Як ти впорався з фактором невеликої кількості підписників? У тебе реально було небагато підписників, там ми казали з тобою 3 роки, у тебе 8 тисяч було. Це 8 тисяч вже на третій рік, тобто до того там воно було менше. Тим більше. Поясни, от як ти впорався з цим фактором невеликої кількості підписників і не перестав робити? Та якось, мабуть, просто я й не очікував, що може бути більше. Я такий, ну це для мене великим досягненням було 1000. Я такий, це неймовірно. Ну, 1000 підписників. І уяви 1000 людей. І у мене воно є. Ну, типу, все, це прям супер успіх був. Але часто з'являлися думки, типу, для чого це все, куди це все веде. У мене навіть є записи там. Я в ноутбуці щоденник вів, і записи є про те, що.
А що робити далі? В інтерв'ю Іванову, по-моєму, ти розповідав, що коли ти працював в театрі, ти жив на 9 тисяч гривень на місяць. Угу. Знову ж таки, з твого інтерв'ю зараз ти кажеш, що з монетизації ти маєш близько 5 тисяч доларів. Це найкращий місяць, квітень, такого більше не було. Зараз це 1000 максимум. Ну, а от якщо порівняти, ось дивись, там 200 тисяч гривень, це 5 тисяч доларів, які ти все-таки заробив, можливо, там і не часто, але, там, але ти їх заробляв. Ну, відсоток там 3 з чимось вийшло. Я чому про це питаю? Яке ставлення у тебе взагалі до грошей і яку головну емоцію вони тобі дарують? Я ставлюсь до грошей як до можливостей. Не як до зла. Знаєш, дуже багато хто боїться грошей, вони ставляться до них. От я маю друга, який реально, він вважає там, що він дуже, ну, в нього якось він ріс з тим, що гроші – це зло. Це те, що псує людей, те, що робить їх злими, черствими, те, що змушує їх зраджувати принципи. А я ріс з тим, що гроші – це можливості, це ти можеш і собі допомогти, і людям допомогти, і гарно отримати емоції. І тому для мене це якийсь такий ресурс, який цікаво заробляти. Це як якась для мене комп'ютерна гра, де треба здобути щось, розумієш? І тому я там на першому курсі відклав, купив ноутбук, і у мене гроші завжди були в парадигмі того, що якщо ти заробив більше, ніж тобі потрібно, то ти їх не витрачаєш на одяг, на їжу, на подорожі. Перше, що тобі треба, це вкласти ці гроші в те, щоб заробити ще більше грошей. А в моєму випадку я їх не вкладав там акції чи ще щось, я вкладаю в техніку і апаратуру. Те, що принесе мені легший спосіб роботи. І тому я обожнюю гроші, вони мені подобаються, я їх розглядаю як ресурс, і я не вважаю, що вони мене зіпсували. Мені дуже подобається, що вони в мене є, я собі ні в чому не відмовляю, але я не відмовляю собі ні в чому в плані, я не їжджу на Мальдіви, я не купую собі дорогі костюми, я не ходжу в ресторани, які просто неймовірні. Я маю за що поїсти, я маю де жити і я маю завжди на дорогу. Це три мої таких ключові просто штуки. Я їх закриваю, базові ці потреби, і мені, ну, типу, і все, що далі, я можу вкладати в роботу. І останнє. Що керує світом? Жінки. Як би це не звучало дивно в світі, де в жінок, типу, якби врахується менше прав, але жінки. Дякую тобі.